Вдруге, у Хмельницькому відбудеться літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Триватиме він 3 дні. Протягом цього часу для містян пропонують поринути у світ зарубіжної літератури. Для цього запросили людей, які трудяться над художніми перекладами. Організатори запевняють, цікаво буде як професіоналам перекладу, так і любителям просто почитати. З 28 по 30 вересня, тобто всі повних цілих 3 дні, в кінці вересня буде тривати наш фестиваль. Він поділений умовно на такі 2 частини, на 2 блоки. Один блок присвячений більше людям, які цікавляться більш професійно направлені будуть події. Завдяки перекладацькій справі український читач має доступ до найвідоміших класичних творів зарубіжної літератури. Та мало хто знає, скільки приховано за ширмою. Адже потрібно віднайти стиль автора, підібрати синонімічний ряд та ще безліч нюансів. Ділитися такими перекладацькими секретами буде професорка Київського національного лінгвістичного університету Тетяна Некряч. Яка, власне, буде брати участь у одній події, де буде презентація перекладу книжки, яку вона перекладала. Це також буде книжка від Вавилонської бібліотеки, тобто приїде до нас головний редактор Вавилонської бібліотеки, буде презентувати цю книжку. Увірвуться у фестивальну програму й комікси. Для студентів планують створити робочу майстерню. Для більшого ажіотажу запросили перекладачку мальованих історій видавництва DC Comics. У світі вони відомі такими персонажами, як Супермен, Бетмен, Чудо-жінка та Флеш. Як працювати із перекладом такого формату, розповість Ярослава Стріха. Буде запрошена Ярослава Стріха, перекладачка цих коміксів, і вона проведе воркшоп для студентів, покаже, як це перекладати ці комікси, і покаже, що це зовсім легко. Ну, як легко? Це насамперед цікаво. Налаштовувати на літературну хвилю організатори розпочнуть дещо раніше. Вже 24 вересня до міста завітає Генник Біляков. Він перекладав твори Чарльза Буковські, Вільяма Бероуза та Гентера Томпсона. Оксана Медведєва, Юрій Сова. Головні новини Хмельниччини.